Друзі, вітаю! Американське та британське посольства закликають своїх співгромадян наступні 48 годин не брати участі в масових заходах і загалом не приходити в місця скупчення населення, тому що вони попереджають про теракти в Росії. Давайте це проговоримо, розкладемо по поличках, хто їх готує, яка ціль, загалом яка історія цих терактів в Росії. Давайте все проговоримо, але підпишіться, будь ласка, на цей канал, тому що росіяни, крім того, що люблять робити теракти, вони ще люблять занижати видачу сторінки українських політологів. Тому, будь ласка, я знаю, що вас дивиться більше мільйона постійних глядачів щомісяця, але не всі з вас підписані. Тому, будь ласка, зробіть це зараз. І буквально останні гривні збираємо вже на шостий Mavic 3T, і завтра я повезу його на роботу. Тому, будь ласка, давайте там хвостик дозакриємо, і буде просто супер. Одним словом, сайти посольств Британії, Штатів і зараз начебто вже з'явилася і Німеччина закликають своїх співгромадян не виходити на вулиці, тому що це дає можливість бути підірваним, бо російські бойовики готують теракти. Ви знаєте, що Путін прийшов до влади в 2000-х і прийшов він на крові. Теракти, які він робив, знищували людей сотнями, інколи десятками, але залякували мільйони, сотні мільйонів були залякані того, що може статись теракт, треба боятися, боротися з бойовиками, відповідно, що треба закручувати гайки і треба вибирати сильного лідера, казав Путін. Ну от, бо як би ще в голодні 90-ті, в кінці голодних 90-х, силовик агентурний міг би стати президентом. Ну, от олігархи для нього таку історію придумали, силовики йому таку історію придумали, ну і нею він користується по сьогоднішній день. Ну, це велосипедик, на якому він катається постійно. І, власне, зараз теж попереджають, що таке може бути. Сполучені Штати, зрозуміло, що розвідки мають більше, ніж сама Росія на своїй території, тому попереджають своїх співгромадян, що дійсно можуть бути реалізовані. В тому, що це маніпулятивні речі, це однозначно, але питання їх готує Путін, як зазвичай, як, наприклад, десятки разів робив за 20 років правління, чи, можливо, російська опозиція нарешті зізріла і вирішила залякати Путіна і поставити його на місце. Ну, або, наприклад, подумала щось робити, та не відсиджуватись. Чи, наприклад, подумала, що Росія на наступні 6 років і їхні діти просто падають в прірву. Ну, окей, про своїх дітей російська опозиція давно подумала, вони всі в Лондоні, але, можливо, вони подумали про Росію і вирішили скинути Путіна. Як ви вважаєте, це путінські проїзки, чи насправді це, можливо, вперше в житті російська опозиція про щось задумалась? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, ну і зрозуміло, що зробіть донат для хлопців і дівчат з роботи, ну, на шостий Mavic дозбируємо і одразу веземо. Бережіть себе, до зустрічі!